Аптечка американського зразка – одна із головних і дефіцитних речей у зоні бойових дій, де постріли і жертви навіть під час перемир'я не припиняються. Вона суттєво відрізняється від вітчизняної, адже укомплектована за стандартами НАТО і містить все необхідне для порятунку життя бійця. Коштує вона більше 70 доларів. Тож поки волонтери збирають по копійці на подібні аптечки, наші вояки вимушені користуватися вітчизняними, комплектування яких уже морально застаріле. В мене лежить отака кіпа замовлень від різних батальйонів, частин. Це ВСУ, це МВД, це добровольчі батальйони. Міністерство оборони не закуповує нормальних аптечок для бійців. Тобто ті жгути і ті ІПП, які даються там 70 якого-то чи 80 якого-то року, які старші навіть за мене, ну це просто навіть не смішно вже. Щоб поповнити кількість аптечок та висловити свою громадянську позицію, репер Андрій Чехменок виступив із благодійним концертом. Він уже не вперше бере участь у подібних заходах. Найбільше ділиться виконавець, йому подобається співати для дітей. Тому сьогодні спробував підняти патріотичний дух дніпропетровських школярів. Что деньги сейчас решают все на планете, и государству наплевать на ваши беды, ведь их волнует только прибыль, а не дети. А сколько наркоманов, вы мне скажите, а все ведь только потому, прошу не врите, сажают только тех, кто малой масти, больших тузов крышует наша власть. А сколько взято, сколько стоит кресло, чтобы купить себе мандат. Мне хочется, чтобы рэп принимался не только как какой-то пафос, деньги и тому подобное. Мне хочется, чтобы эти песни как-то вот приносили какую-то пользу, меняли людей. А если у меня это получается и людям это нравится, я всегда готов это продемонстрировать. Під час концерту діти із різних шкіл Дніпропетровська кидали у скриньку збору гроші, хто скільки міг. Зібрані кошти підуть на закупівлю індивідуальних аптечок і організацію тренінгів із тактичної медицини. Спочатку тренінг, потім аптечки, бо аптечка без тренінгу, вона не має ніякого сенсу. Тобто спочатку вони мають навчитися, як нею користуватися, бо влітку, коли ми закуповували аптечки і так давали, ми потім отримували 300-х з нерозпакованими інгредієнтами аптечки. Євгенія Михайленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.